Село Кримське розташоване поблизу колишнього 31-го блокпосту. На Бахмуті зазнає безперервних обстрілів бойовиків із артилерії, мінометів, градів та іншої зброї. Околиці села, а також центральна частина, зруйновані майже вщент. Тут практично не залишилося цілих будинків. Більше місяця у Кримському немає світла і централізованого водопостачання. Люди десь живуть у підвалах. Ми привезли їду, тому що всі підприємці повтікали, позакривали свої крамниці, і їсти в селі фактично нема що. Підгодовували військові, але до них теж туди не доходять волонтери. За останні місяці з селища виїхало багато людей, однак після активізації бойових дій на Бахмуті і втрати 31-го блокпосту вибратися з Кримського на звичайному транспорті стало неможливо. Бахмутка заблокована, з боку селища Світлична, ґрунтова дорога розбита важкою технікою. На жаль, виїхало дуже мало, виїхало всього 17 чоловік, із них тільки двоє дітей. Люди там оказалися в такому капкані, заблоковано. Без допомоги військових вони виїхати не могли. Зараз у Кримському залишається ще близько 300 мешканців.